Рейдерське захоплення. В Ужгороді невідомі увірвалися в офіс клініки «Гемомедика Україна». Користуючись відрядженням директора підприємства методом підробки документів, відсторонили його від роботи. Про це повідомив на зустрічі із журналістами Тарас Воротняк, керівник товариства з обмеженою відповідальністю «Гемомедика Україна». 20 числа, близько 12 години, приблизно, я отримав дзвінок від одного з наших працівників, конкретно Юрія Любіша, про те, що в нашому офісі якісь люди, які представляються новою дирекцією компанії, що я відсторонений, і це було сфальшовано. Друге, це те, що була зроблена підробна печатка підприємства. Всі ці реєстраційні дії, зміни мене як директора зміщення з посад в компаніях Distribution Solutions та Гемомедика Україна, проводилися в місті Київ, а не по місці реєстрації підприємства з якихось причин. Безпосередню участь у захопленні клініки взяли словацькі співвласники, розповідає пан Тарас. Однак чоловік не розуміє, чому партнери, навіть якщо хотіли його звільнити, діяли саме таким способом. Адже згідно трудового статуту, аби звільнити директора, потрібно скликати загальні збори акціонерів. Тим паче 80% акцій належать саме словацьким співзасновникам. Однак деякі припущення директор клініки таки має. З початку року компанія Hemomedica Solutions не могла нормально функціонувати, оскільки наші партнери Hemomedica Service не платили нам за це кошти. І у нас є діючий контракт, згідно якого вони мали перераховувати нам 6 тисяч євро кожен місяць за наші надані послуги. І на протязі 10 місяців ми не отримували жодної копійки і від наших словацьких партнерів. Що призвело до скрутного економічного стану компанії Hemomedica Solutions і фактично призвело до її обезрушення, і вона на даний момент може вважатися банкротом. Ми подали 11 жовтня заяву до суду. З партнерами зі Словаччини керівник Гемомедика в Ужгороді ще не спілкувався. Каже, немає жодних зв'язків з ними, адже наразі від нього вилучили телефон, а також доступ до робочої пошти, де, власне, і були їх контакти. Знає, що вповноваження словацькі партнери передали невідомому чоловіку з Луганщини. На місце події була викликана група поліції, подана заява, розпочато кримінальне впровадження. Директором був призначений Бойченко Олег, житель міста Луганськ. Був юрист від словацької сторони, громадянин Росії Сапсай Володимир. З ними були кремезні чоловіки. Була оформлена заява про спробу незаконного зміщення мене з посади. Наразі основний офіс клініки опечатаний, однак клініка продовжує роботу. Лікарі працюють в штатному режимі. Варто додати, Тарас Воротняк є директором підприємства «Гемомедика Україна», яка складається із «Гемомедика Дистриб'юшн» та «Гемомедика Солюшн» з 2008 року. Третій рік працює і клініка «Гемомедика». Директор каже, за роки роботи від партнерів жодних нарікань на роботу не було. Ну а яка подальша доля підприємства, встановлюватиме слідство.